Каналі Матковивідна пасіка АМГ. Дане відео буде дуже цікаве. Хто ще не читав це нове дослідження, знайшов його в інтернеті. Називається «Ефект впливу залізних проволок на елементарний вміст в комірці і гігієнічне видалення личинок бджолами». Ну, приблизно такий переклад. Значить, сам, звичайно, таке дослідження. Ну, в общем, тут є абстракт, я от подивився на цьому сайті, і висновки. Доволі цікаві висновки, і декілька фотографій я віднайшов. Детальніше розповім вам, цікаво дуже там є, як це впливає на вулик, і чому вони викидають саме головне цих личинок. Так, ну, тут, коли нажимаєш, потрібно купувати повне дослідження за кошти. Так, от саме головне, що я побачив, тут дивіться, дослідники робили ці бачите, личинка темнішого, значно темнішого кольору, тобто бджоли її годують, і воно вступає в реакцію з залізом на проволоці, тому що якщо перший раз відбудований свіжий стільник, залізо відкрите, виходить, ну десь є доступ, не повністю покрите воском, і оцей корм натягує в себе мікроелемент залізо, і личинка його з'їдає, і це призводить до того, що бджоли потім чистять ці комірки. Ну, повне дослідження я не читав, також багато цікавих запитань у мене, що вони далі роблять з цими бджолами, чи вони їх з'їдають, щоб ну, ці поживні речовини отримати з них, чи просто викидають ці личинку. Цього я не знаю. Роздуми свої виклав на сайті, тут можна почитати детальніше про це, але ж ну, нам зрозуміло, що викидають, що личинки потім, чи ці, і ми знаємо з досвіду, що ці ряди з проволоки будуть пусті, тобто роблять личинок. Тут також вони порахували, що на рамці руд приблизно 400 личинок викидається бджолами і 400 цих пустих комірок, тобто якщо 8 розплідних рамок, то виходить 3200 за один цикл, менше бджіл на 3200. Тобто це серйозна, звичайна кількість. Ну, саме дослідження фокусувалось на тому, на цій гігієнічній поведінці. І ну, от що, якби, що це впливає на стан колонії, на чисельність саме. А вже оці важкі метали, чи якщо бджоли личинку з'їдають, то вони ж підуть по всій цепочці, і далі вони будуть передаватися бджолами. І як вони впливають на продукцію, цього я не знаю. В дослідженні це опубліковано чи ні. Ну, от, така от причина. Ви бачите, що перший раз, там де проволока, там личинка значно темнішого кольору, тобто залізо вступає в реакцію з маточним молочком, і бджоли їх видаляють. Так. Так що, ну, тут детальніше трошки розписав. Заходьте на наш сайт pasieka.in.ua, вплив проволоки на розплід бджіл. Детальніше почитайте, кого зацікавило. А ось цей, значить, ще раз показую, тут видно trendforonline.com і от ці циферки, це тут лінк. Посилання на це дослідження, можливо, хто захоче детальніше ознайомитись з ним. Так що так, ну, слід зазначити, що в другий раз, коли вже бджоли виводять, третій раз бджоли виводять розплід, то вже ця проволока покрита воском, вона вже не вступає в реакцію, вже розплід є майже по всій рамці. Ну, тобто, це тільки от коли вощина на залізній проволоці. Там в інтернеті в коментарях є роздуми на те, щоб, якщо там нержавійку ставить, чи буде це впливати, чи ні. Напишіть в коментарях, що ви думаєте по поводу нержавійки, і чи є якась у нас альтернатива проволокам, чи взагалі. Ну, я знаю, в Америці там вже пластикова вощина. В магазинній рамці можна взагалі без проволоки вощинку причепити. А от додановська рамка поки що з проволоками, і бачите, що ми втрачаємо. Якщо нові ставить вощинки в гніздо, то одна рамка 400 бджіл не догодовує. Тобто вони би їх виростили, а так вони їх викидають. Підписуйтесь на наш YouTube-канал «Матковивідна пасіка АМГ». Плідні, неплідні бджоломаточки можна в нас замовити.
Ось дивіться, яка гарненька. Це наша матка, я сфотографував. Кардаванчик є, F1, неплодки, F0. Бакфаст є, F1, F0. Зімовалі матки F0, острівного обльота. На кінець травня телефонуйте нам щодо запису. Якщо вам потрібні будуть бджоломатки в сезоні, якщо ви купляєте одну-дві маточки на плем'я, наприклад, то в нас хороший матеріал. На сайті Pasika.in.ua є відгуки клієнтів, замовники тут зверху можна почитати. Заходьте на наш сайт. Viber група, можна додатись, форуми пчеловодов, каталог. І ось відгуки наших замовників. Бачите, тут можна нажати, почитати, послухати, що люди, ну, подобається людям. Стараємось. Більше добрих відгуків, ніж негативних. Так, хоча б стараємося, хоча б так. Всім не вгодиш, звісно. Так що, кому потрібні гарні маточки, запишіть наш номер телефона. Він є на сайті Pasika.in.ua. Ось тут написаний. От бачите, під заголовком є наш номер. Ставте на паузу, записуйте. Ну і пишіть ваші роздуми, як, чи насправді нам доведеться переходити на нержавійку проволоку, щоб, я так розумію, якщо це дослідження би показало, що цей тяжолий метал, залізо, йде в продукцію, то рано чи пізно це заборонять, цю залізну проволоку. Ну, я не знаю, чи в Євросоюзі, мабуть, першому заборонять. Але ж, от вернемось сюди, дослідження якого тут року? 2017 рік. 5 років пройшло і досі не, ну, можливо, бджоли просто викидають ці лічинки, тоді нема сильного впливу на продукцію з металом. Дякую вам за перегляд. Пишіть ваш коментар, хто кому кого зацікавило відео. У нас такі подібні відео виходять. Ми стараємося щось дивитись, що нове публікують в інтернеті за кордоном. Перекладаю, я вільно володію англійською мовою, перекладаю. Кого зацікавило, підписуйтесь на наш YouTube-канал, клікайте кнопочку «Підписатись», дзвоника клікайте, напишіть ваш коментар і будете в курсі нових наших відео на нашому YouTube-каналі. Матковидна пасіка АМГ. Дякую вам за увагу. Мене звати Андрій. Пишіть ваші коментарі, подискутуємо на цю тему.